Вітаю всіх, хто любить малювати. Я повернувся, був у відпустці, тому вже буде, я думаю, більше відео, де я буду вам розповідати, а не просто такі відео, знаєте, такі ролики з музичним супровідом. Сьогодні я хочу вам показати, все ж таки ще раз хочу показати, як малювати правильно предмети округлої форми, тому що це є проблема і помилки, які роблять починаючі художники і ті, хто вчаться, студенти, учні, вони типові, повторюються. І думаю, що якщо ви сьогодні це відео подивитесь уважно, то ви не будете вже робити ці помилки набагато рідше. І знання, які ви сьогодні отримаєте, я сподіваюся, після цього відео, то вам дадуть змогу більше ці помилки не робити. Давайте розглянемо, як малюються округлі предмети. І так, давайте зараз ми з вами на цьому ось аркуші розглянемо, як малювати. Спочатку я знов-таки хочу показати вам на прикладі циліндру, ось тут, а тут і ми намалюємо такий якийсь глечик. Ось, не складний, щоб ви зрозуміли, що я хочу вам сьогодні розповісти. І так, давайте, наприклад, для того, щоб нам намалювати циліндр, да, чи будь-який предмет, значить, округлої форми, нам необхідно з вами що? Необхідно нам намітити ось симетрію. У нас ось вона йде, ось симетрія, і це у нас будуть осі наших еліпсів, да? Ось майбутніх еліпсів. Що таке еліпси? Я зараз так коротенько вам нагадаю. Еліпс – це коло у перспективному скороченні. Ось є відео на моєму каналі, де я розповідаю, що таке еліпс. Ось далі дивіться, це у нас буде ширина нашого еліпсу, нашого циліндру. І що відбувається? Ось що я хочу вам сьогодні донести, які грубі помилки бувають. А помилки бувають такі, що малюють, не враховуючи перспективне скорочення. Тобто малюють однакові еліпси шириною, що знизу, що зверху. Такого бути не може. Таке може бути лише там, в геометрії. Да? Наприклад, коли ми там, якісь завдання вирішуємо, то ми там малюється циліндр таким образом. А у нас у малюванні, в академічному малюнку, в реалізмі, ми завжди використовуємо перспективу. І я бачу, дуже часто є помилки, що ці еліпси, нижній і верхній, зображуються однакові за шириною. Це є помилка. А грубі помилки – це коли верхній еліпс ширше, ніж нижній еліпс, коли малюють будь-який округлий предмет, і виходить, що у нас зворотня перспектива, тобто таке враження, що наш предмет перегорнутий. Дивіться, я зараз так грубо від руки намалюю нижній еліпс. Ось у нас нижній еліпс, бачите? Нижній еліпс. Намалюю десь тут, у нас буде ще один іти еліпс, вище трошки, бачите, еліпс буде йти. Наприклад, ще один еліпс десь тут, уже вище до верхньої частини. Ось. І в самій горі я малюю еліпс, який буде у мене виглядати вже таким десь чином. Тобто, бачите, він буде ще вущий. Ось таким чином. Тобто, давайте ми з вами зараз уявимо, що це у нас мінзурка якась чи стакан, ось, і в ньому різні рівні ось якої речовини. Ми бачимо, що чим нижче еліпс,
тим він вище. Тобто до нас він ширше розгорнутий до нас. Бачите, вищий еліпс, він вже вущий, ніж нижчий еліпс. Цей, що вищий еліпс, він ще вущий, ніж цей і цей. І верхній вже еліпс, він саме вущий, він вущий, ніж у ці всі три еліпси. Чому це так відбувається? Зараз я вам це покажу на дуже такому простому прикладі. Ось ми зараз намалюємо з вами, це у нас, наприклад, умовна лінія горизонту. Тут у нас буде з вами точка перспективи. І нам тепер необхідно в наших еліпсах середню лінію навести, щоб ми з вами зараз могли зробити одну таку цікаву річ. Ось у нас є ці всі середні лінії, ось вони, бачите, ось лінія, ось лінія, ось лінія. І центри наших еліпсів, центр еліпса співпадає з центром нашого округлого предмету. В даному випадку це у нас буде циліндр. І дивіться, що я роблю. Зараз навіть я візьму ось лінійку, щоб вам це було краще видно. Дивіться, я веду з цієї точки перспективи через центри еліпсів отакі ось прямі. Ось пішла. Так, далі. Ось так пішла. І далі трохи збився, але, в принципі, я думаю, що вам цей принцип буде зрозумілим. І дивіться, що у нас відбувається. Де у нас перетинаються лінії. Ну, тут я збився, тут десь буде. І тут зовсім я вже збився. Да, це буде десь отут. Ось так. О, десь тут буде. Бачите, чому лінійка, це дуже важливо. І ось у нас з вами виходить ось такий зріз нашого циліндру. Бачите, перспективне скорочення. Так само і тут. Раз, два, три, чотири. Ось. Малюю. Ось перспективний зріз нашого циліндру. Ось. Бачите, да, що у нас відбувається? Тобто перспективне скорочення. І чому в наших округлих предметах відбувається таке звуження еліпсів, бачите? Тобто, чим вище до лінії горизонту еліпс, тим він буде вущий. Якщо еліпс буде на одному рівні з лінії горизонту, то він буде просто лінією. А потім іде зворотній вже відлік відкривання еліпсів. Коли лінія горизонту знаходиться нижче, то еліпси нам будуть відкриватися якби знизу. Ось. Якщо ви цей принцип запам'ятаєте, ми з вами навіть намалювали половину циліндра. Бачите, от, якби відрізали ми половину циліндра, і ми з вами зараз намалювали усічений, да, циліндр. Ось. Моя була мета показати вам, як відбувається, за рахунок чого відбувається перспективне скорочення еліпсів. Це все перспектива. Тобто це не просто так, що нам так хочеться. Це, скажімо так, закони. Закони фізики, можна сказати. Тому якщо ви будете їх, скажімо так, порушувати, то ваші предмети округлі будуть виглядати нереалістично. Ну, а тепер давайте ми з вами спробуємо намалювати уже кувшинчик-глечик, да? Ось дивіться, уже ми з вами, відштовхуючись від циліндра, знов таки у нас буде йти ось симетрії, да? Ось. Це у нас буде ось наших еліпсів. Ось.
малюю, наприклад, це у мене буде горлянка нашого глечику, горло його, да? Ось. І його тіло, глечика. Ось. І нагадую, для чого нам ось симетрія? Для того, щоб ми з вами могли рівно визначити, що у нас однакова ліва і права сторони, щоб у нас була, щоб наш глечик не був кривий. Ось. Це стосується, якщо глечик сам по собі має симетрію. Якщо є такі вироби, які не мають в собі симетрію, то там вже, скажімо так, інша історія. Так, дивіться, ось еліпс у мене, нижній еліпс буде самий-самий-самий високий. Отакий він буде у мене, прям отак буде відкриватися у мене. Бачите, як у мене буде еліпс відкриватися? Ось таким чином еліпс відкривається. Тут, наприклад, у мене буде йти еліпс уже якось отак. Бачите, тобто він буде у мене по своєї, значить, розкритості, він буде, він, по-перше, більше, ніж цей еліпс, і виглядає він вже не таким розкритим, як цей еліпс. Далі, наприклад, тут у мене буде, я намалюю тут ще один еліпс, у мене буде прямо аж ось тут, ще один еліпс, тут я намалюю ще один. Наприклад, ось там в художках змушують взагалі малювати ці еліпси там отак, знаєте, так, отак, отак, отакими ось рядками. Ну і тут верхній еліпс буде у мене, як в циліндрі, відкриватися буде якось отаким чином. Тобто, бачите, ще вище, ніж ці. Тобто, оце зараз намальовано правильно, коли у нас, це якщо лінія горизонту у нас вище нашого глечика. Якщо лінія горизонту у нас проходить нижче глечика, то ми вже тут ніяк не можемо бачити з вами внутрішню частину горлишка. Ось, я думаю, що це вам також буде зрозуміло. Тобто ми тут будемо бачити, в такому випадку ми будемо бачити з вами отаку ось картину. Бачите? Тобто ми тільки будемо бачити оцей ось ободок, а внутрішню частину ми вже бачити не будемо. Якщо у нас, наприклад, лінія горизонту буде на рівні нашого горлишка, отак, то тоді тут буде рівна лінія. В таких випадках я кажу учням і студентам, що вам дуже пощастило, що ви так сіли, що вам видно, прям рівна лінія йде. Але відштовхуючись від того, що ваша лінія горизонту рівно йде по горлянці, то тут ви це все вже враховуєте і промальовуєте всі вже наступні еліпси відносно до вашої лінії горизонту. Тобто не може так бути, що тут у вас рівна лінія, а тут у вас такий дуже відкритий еліпс, як в цьому випадку. Такого також не може бути. Це бачите, це можна розповідати дуже, дуже довго. Випадки різні. Я думаю, що просто необхідно вам це зрозуміти. Сам принцип. А випадків дуже багато, і їх необхідно розбирати дуже часто індивідуально. Ось дивіться. Ось я ще зараз малюю ці наші лінії еліпсів. Середні лінії еліпсів, ось вони пішли, ось лінія еліпс, ось лінія і ось лінія. І так само, наприклад, ось у нас іде тут, десь буде у нас лінія, тобто точка сходу, да, у нас десь тут буде. І ведемо, знов таки, зараз, може бути у мене тут не зовсім точно, бо мені не дуже зручно це робити на весу. Ось так, ось дивіться, раз, пішла лінія тут, так, далі. Далі. Ага, отак. Ось так. Є. Далі. Ага. Зараз отаким чином. Ось так. Ось так. Ну і вже це буде якось виглядати ось так. І ось ми з вами бачимо
наші оці точки, да, нашого зрізу, ось вони як підуть. Ну тут у нас повинно співпасти, ось таким чином буде йти. Далі у нас іде тут отак, отак і отак. Бачите, що у нас відбувається. Тобто ми навіть з вами можемо зараз визначити таку світотінь якусь. Ну, вона визначається по-іншому, але тут навіть ми можемо бачити зріз нашого цього глечика, тобто його форму відчути, як вона йде у нас в цьому місці. І так само, ось бачите, в тому місці у нас іде. Тут у нас не співпало трохи. Бачите, тут отак, отак і ось так. Ось. Якось так, да? І у нас з вами виходить оцей зріз. Тобто, ось бачите, ось тут так пішло, а тут у нас ось так пішло. Тобто гостра перспектива, бачите, гостра перспектива. А чому гостра? Тому що у нас ця точка знаходиться близько. Якщо вона буде ще ближче, то вона буде ще гостріша. Якщо вона буде далі, то перспектива буде не така гостра. Ну, я думаю, це також, ну, я думаю, логічно і зрозуміло. Ось, бачите, як змінюється висота еліпсів за рахунок перспективного скорочення. І вже, наприклад, тут еліпс буде іще вужчий, отакий, а тут він буде там іще вужчий, а тут буде взагалі лінія. Ну, а там далі йде зворотній відбік. Тобто нам еліпс буде, знов таки, він буде таким, як цей, але відкриватися нам буде тільки ця частина, а та не буде. А тут нам буде відкриватися все. Ось. Ну, таким чином, я думаю, що ви більше не будете робити помилок, а саме яких? Коли ви малюєте предмети, коли вони у вас мають однакові оці еліпси, це неправильно. Ось. І, наприклад, коли у нас еліпси не однакові, а вони йдуть навіть всупереч законам перспективи. Оце є взагалі дуже грубі помилки, які необхідно вам уникати. Ну, наприклад, як це відбувається? От, наприклад, малюють отакий глечик, отак його малюють, вроді, ну так, все правильно. Ось. А отут отак хоп, і отакий внизу отаке дно. Як це пояснити? Ніхто не може цього пояснити, тобто це неправильно. Тобто тут виходить, що у вас знизу еліпсу такий, а тут у вас еліпсу такий. О. Це може бути правильно тільки в тому випадку, якщо, наприклад, ви зробите отак, що вам не видно горлишка, а воно у нас виглядає отаким чином. От, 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 отак. Да? А тут, наприклад, якийсь там, ну, наш кувшин стоїть на якійсь полочці, і ми не бачимо його, ну, дна, да, цього дна ми не бачимо. Він, наприклад, стоїть як на якомусь там столі, і ми дивимося на цей глечик знизу. Тоді це буде правильно. А коли ви малюєте, що ви малюєте відкриту горлянку глечика, широку, а дно малюєте так майже рівне, то це називається вже поламана перспектива і так далі. Ну і так само, коли малюють однаково. Тобто тут така ширина еліпса і знизу така сама ширина еліпсу. Це також це означає, що ви мислите ну, не в рамках візуального мистецтва, ви просто якби так, знаєте, ну так, ну така геометрія, звичайна геометрія, де не стоїть завдання показати у вашому малюнку простір. Оце є головне. Що хотів я вам сьогодні сказати. Ось. Думаю, що це відео вам буде в нагоді, ось, особливо ті, хто навчається там в художках чи десь там навіть у вузах. І ви малюєте академічний малюнок, у вас є постановки, натюрморти, де вам необхідно малювати округлі предмети. І просто ви будете знати,
на що вам звертати увагу і запам'ятати, чого не можна робити. Ну, думаю, це відео вам буде у нагоді. На все добре, до зустрічі, до побачення.